Генеральна прокуратура України затримала за хабар чиновника з Мінрегіонбуду. Про це повідомляє прес-служба відомства. Таким чином ГПУ розслідує кримінальну справу про хабарництво, у якому підозрюють директора одного з департаментів Мінрегіонбуду України і заступника директора приватного акціонерного товариства. Розслідування встановило, що чиновник, змовившись із заступником директора підприємства, вимагав хабар від головного енергетика сільгосподарського підприємства. За дозвільний лист від міністерства чиновник вимагав 20 000 доларів. Хабарники можуть отримати до 10 років позбавлення волі.